10 листопада дочка Миколи Семенишина, як завжди, поснідала, зібралась та пішла до школи. Дорогою до навчального закладу на дівчину напали пси. Ви розумієте, справа в тому, що на мене теж там нападали. Я не раз до сестри заходив, там від неї виходжу і там купи тих псів. Вона десь, я дивлюся, дитина вже пішла до школи, вроді все нормально. Дивлюся, десь коло 10-ї години вона вертається. Каже, Наня, що сталося? Тато мене покусали пси. Серед собак, які напали на дівчину, були і стерилізовані, і нестерилізовані тварини. А тому після того, як дівчині надали першу медичну допомогу у школі, її направили до лікарні. Поїхали в травмпункт на Фастовському. Там дитині обробили рану, записали, зробили вакцину і сказали бути вдома в теплі. Звісно, температура була дитині 37,6. Така температура у дівчини утримується вже 2 дні. Проте найстрашніше не це. Не виключено, що наступного разу ці ж самі пси не нападуть на неї знову. Батько школярки звернувся в спецкомунтранс з проханням вирішити питання з безпритульними тваринами. На що ці відповіли, що не мають права відловлювати цих тварин в тому районі, де покусали дівчину. Проте Марта Петращук, керівник Чернівецької обласної громадської організації «Захист тварин», розповіла, що агресивних собак, незважаючи на те, стерилізовані вони чи ні, з вулиць забирають. Зараз ми трохи змінили концепцію на рахунок вилову собак і саме агресивних собак, тому що бували різні випадки. І наразі людям, якщо в такій ситуації, потрібно подати заяву в департамент житлово-комунального господарства і прикласти до нього копію довідки про те, що лікарської довідки про те, що знято ці покуси. І на основі цього ми вже скликаємо комісію. Прийшли представники захисту тварин, департаменту, спецкомунтрансу, люди, які потерпіла сторона, і люди, які утримують тих тварин, якщо є такі там, де ця подія сталася. І комісія виїздом на місце з'ясовує, чи в зграї є агресивні тварини, чи напад спровокувала людина. Якщо собаку визнають неврівноваженою, її з вулиці прибирають. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».